Кіровограді запрацювала гемодіалізна зала. Гроші на її ремонт збирали всією громадою. Ремонт зробили менш ніж за 2 місяці. Тепер життєво необхідну процедуру діалізу пацієнти проходять в покращених умовах. Більше про все розкаже Інна Примак. Кіровоградці Валентині Мочаловій 65 років. 12 з них вона живе зі штучною ниркою. Гемодіаліз проходить по 6 годин на день. Раніше, зізнається, про такі умови лікування не мріяла. У нас був невеличкий зал тоді раніше. І, ну як, у нас 6 чоловік тоді лежав. Просто, як об'яснити, що зараз краще, звісно, і красивіше, і свіжіше. Гроші на ремонт гемодіалізної зали почали збирати торік. 350 тисяч гривень назбирали люди, інше доклали обласні посадовці. Люди підтримали, і обласна державна адміністрація разом з обласною радою прийняли рішення, виділили більше 200 тисяч гривень для того, щоб ця робота, власне, була зроблена. Тому я сподіваюся, що з допомогою такого досвіду ми реалізуємо ще багато гарних справ. Ремонт в приміщенні виконали менш ніж за 2 місяці. Відновлений зал великий, сучасний і може прийняти більше пацієнтів. Ми зробили капітальний ремонт, реконструкцію і увеличили площу цього залу до 110 квадратних метрів, що дозволило встановити в цьому залі вмісто 6 машин, які там були, зараз машин 14. Це 14 робочих місць, це 14 пацієнтів в одну зміну. Тим часом у планах будівельників ще низка перетворень. Буде гардероб. Будет кухонька с возможностью подогреть в одноразовой посуде еду. И будет 2 комнаты, где будет релаксация больных. Я хочу, чтобы это был подарок областной больницы. Я знаю, что там будет очень необычно. Змін прагнуть і медики. Кажуть, якщо фінансування збільшать, можуть працювати у 4 зміни. Це дасть змогу підтримувати життя не 95 пацієнтів, а 150. Ми передбачаємо для них додатковий персонал. Це знову ж таки збільшення за рахунок сесії обласної ради, додаткові кошти для отримання додаткового персоналу, для того, щоб забезпечити в цілодобовому режимі це перебування. Відповідні розрахунки в нас теж є. Про розширення штату нині говорять і пацієнти. Треба, щоб дівчатки більше в нас було медперсоналу. А що ж, вони 2, а ну-ка, поганяй. Тому погано зробилось, в того іголка там щось заколола. Попробуйте, це важко дуже. Так що нам треба, щоб персонал теж набрали. А ще Валентина Мочалова мріє, аби держава кожному з них і надалі фінансувала дорогу процедуру діалізу. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.